на час особливого періоду. Всі, хто демобілізується і хто за станом здоров'я готовий захищати країну, може це робити. Всі обов'язковому порядку будуть вводитись в резерв першої категорії. Таким чином ми побудуємо багатотисячний резерв, який буде в випадку небезпеки вставати до строю навіть без участі військкоматів. Всі військові будуть записані за військовими частинами, де вони воювали. Вони будуть знати, як діяти в умовах надзвичайної ситуації, в умовах, коли їхня сила, їх досвід знову буде потрібен країні. Хочу сказати, що ті, хто призивається до лав Збройних сил, зараз підходять дуже ретельно підготовку, і за цим слідкує і керівництво Національної гвардії, і керівництво Збройних сил.